Медична сестра Гуляйпільського психіатричного відділення Наталя Кущ працює тут 19 років. Каже, як і її колеги, стурбована, що відділення можуть просто закрити. Ми дуже всі стурбовані, тому що ми переживаємо і за свої робочі місця, і за свої сім'ї, які остануться фактично без засобів до існування на початку опалювального сезону, кошти нужні. І також переживаємо за своїх пацієнтів. У нас декілька районів обслуговується, і я думаю, що наша больниця і Новозлатопільська лікарня потрібні тут, закривати їх не потрібно, зберегти робочі місця треба і співробітникам. Не так багато нас залишилося в зв'язку з цими реформами і скороченнями, нас вже залишилося дуже мало. І пацієнтам нашим треба гарантувати, щоб вони могли лікуватися там, де вони мешкають. У мене двоє дітей, яка одна студент навчається, навчання платне, яка дитина інвалід у мене. За мене ніхто не побіспокоївся. Проти закриття психіатричного відділення і місцеві жителі. Не хочеться, щоб закривалися на місці такі заклади, як школи, як психлікарні, це ламається інфраструктура. У мене таке питання, от, наприклад, розпустять психічно хворих. У мене 4 несовершеннолітніх дітей. Не дай Бог, що-небудь зроблять з дитиною ці психічні люди, куди мені обращатися? Їм нічого не буде, а мене тоді соцслужби будуть тягати, що ти не додивилася, то який виход? Завідуючий відокремленого Гуляйпільського підрозділу з надання психіатричної допомоги Запорізької обласної ради Роман Гацько каже, у відділенні зараз працює 28 співробітників, всі вони були попереджені про зміни умов праці. Нашим співробітникам 13 июля. Нашим співробітникам 13 липня цього року було видане попередження про те, що 15 серпня буде відбуватись консервація даного відділення. Всім співробітникам запропоновані інші робочі місця в Запоріжжі або Молочанську. Колектив не витримав напруги та ось зараз проводить цю акцію. Мені запропонували, я не можу нічого сказати, запропонували в Молочанськ їздить мені, теж так само на мою посаду, але мені... Я не маю змоги їздити, за 30 кілометрів мені туди треба їхати, во-первых, там дорог немає, во-вторых, немає автобусу, як добиратися, мені треба їхати, добиратися своїм шляхом. За словами Романа Гацька, через низьку завантаженість пацієнтами відокремлений підрозділ не в змозі самостійно утримувати себе фінансово, а на стаціонарному лікуванні у відділенні нині перебуває 16 пацієнтів. Зараз закладу 25% доплачує обласна рада за енергоносії. Решту ми повинні заробити самі. За моїми підрахунками, ми за півріччя виписали 146 пацієнтів. Заробили 1 100 000. На наші потреби обласна психіатрична лікарня додала 1 800 000. За словами молодшої медичної сестри Гуляйпільського психіатричного відділення Інни Домбровської, до їх закладу звертається чимало пацієнтів, що мають психічні захворювання. Вони нас приходять і днем, і ночі, направлено, їх не беруть. Їх не беруть. Ми дзвонимо Гацько Роману Івановичу, коли він, наприклад, на зміні. Роман Іванович, так і так, людина поступає, там така-то, така, з яким діагнозом, з таким. Ви розумієте, ми не можемо. Це не наш діагноз, ну як? Людина повинна убити когось або причинити вред, тоді ми її візьмемо, а тоді вже буде міліція це відповідати. Директор обласного клінічного закладу з надання психіатричної допомоги Запорізької обласної ради Федір Паталах каже, у Гуляйпільському та Новозлатопільському відділеннях зараз знаходиться загалом 34 пацієнти, котрих обслуговує до 40 осіб медичного персоналу. Що затребуваності медичної стаціонарної допомоги? Психіатричний заклад госпіталізується тільки в 2 випадках. Перше, коли особа дає усвідомлену згоду і підписує цю згоду в медичній карті стаціонарного хворого або за рішенням суду. Інших умов, бажання родичів, суспільства, там інших когось брати до уваги не можуть. 500 000 2 підрозділи ми датуємо щомісячно. Тобто за ці 15 місяців, виходить, що ми 7,5 мільйонів датували. Тільки 2 підрозділи для того, щоб вони існували, а хворих немає. Відокремлені підрозділи консервують, а не закривають, зазначив Федір Паталах. Кожному працівнику ми даємо робоче місце, ще й пропонуємо до 75% компенсувати проїзд. Чим же ми погіршуємо умови? Перше, ми хворих переводимо в більш найкращі умови перебування. працівникам компенсуємо до 75% проїзду. І чим же ми погіршуємо? Щоб просто фінансувати стіни, для того, щоб існували стіни, які нічого не дають, крім того, що вони знаходяться там. Так, да, є якісь певні незручності, безумовно, але основний тут пацієнт. Голова Гуляйпільської територіальної громади Сергій Ярмак повідомив журналістам Суспільного, що дізнався про ситуацію із консервацією двох психіатричних відділень близько 2 тижнів тому. Наша лікарня обслуговує близько 9 територіальних громад. Це майже пів Запорізької області, починаючи від Межирічанської громади, Більмацька, Оріхівська, Пологівська, Воздвижівська, Гуляйпільська, в тому числі Оріхівська, Новомиколаївська територія. Наша якраз лікарня обслуговує. Тому для нас це всіх проблемне питання. Ми не хочемо, щоб люди, які потребують лікування, опинилися на вулиці завтра. Це перше. Друге, звісно, гостре питання робочих місць. Я провів перемовини з колегами, своїми головами громад, саме тих, яких я назвав. Всі готові участвувати, всі зацікавлені, щоб психіатрична лікарня наша працювала. І більш того, якби це питання трошки раніше почали озвучувати керівники психлікарні, я маю на увазі саме представників обласної підпорядкування, можна було б сідати за стіл переговорів. Якщо їм не вистачає якихось коштів, ми б могли якесь співфінансування виділити з головами громад, щоб допомогти, там, починаючи, там, може якусь матеріальну базу треба поповнити, може допомогти оплатити там енергоносії чи на заробітну плату. Тобто це все можна вирішувати. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.